Розливається Дунай. Анатолій Качан. Розливається Дунай, а із-за Дунаю журавлями у наш край ремес прилітає. Пташка ця непоказна, має дивну звичку. Навесні лише вона в'яже рукавичку. Ось поглянь, цвітуть сади, а вона із пряжі на вербі біля води рукавичку в'яже. В рукавиці, як і слід, є аж два віконця, щоб дивитися на схід і на захід сонця. Виглядають із гнізда ремезові діти, де комиш, верба, вода, там і рай на світі.